терапія – це один з методів терапії, заняття з людьми в психології. Психологія або психотерапія так само її використовують. Арт-терапія не має обмежень по віку, по статі. Чи потрібно вміти малювати або там ліпити з глини, або ще щось таке, коли ти йдеш на заняття з арт-терапії. Якраз і не потрібно. Якщо людина вміє професійно малювати, можливо, їй тоді краще зайнятися іншим способом арт-терапії, там, де вона не вміє цього робити. До речі, арт-терапія дуже гарно працює і з дітьми. З маленькими дітьми ти не поговориш про якісь абстрактні, віддалені теми. А ось в арт-терапії дуже легко знайти спільну мову з дитиною і легко з нею працювати. Є одна, умовно кажучи, небезпека в арт-терапії. Це зв'язано не з самим методом, а з тим, як з цим психолог працює. Арт-терапія – це інструмент, точно так само, як і будь-який інший метод терапії або психології. Це теж просто інструмент. Власне, ми обіцяли от перед сюжетом, що ми будемо мати нагоду поспілкуватися з організаторами, героями. Так, власне, представляю в нашій студії, раді вітати, Тетяна Дяченко, голова громадської організації «Особливі серед нас», Артем Гашмей, головний герой вистави «Океани», та Катруся Бутняк, автор і режисерка вистави, тренерка з арт-терапії громадської організації «Особливі серед нас». Доброго ранку! Доброго ранку! Артемчику, кажи всім доброго ранку! Привіт! Ось так! Дивіться, які в нас круті і позитивні гості. Насправді, ми дуже хочемо багато знати про цю виставу «Океани», але ми до неї ще дійдемо. А спершу я би хотіла вас таку штуку запитати. Ми вже з вами неодноразово зустрічаємося в студії. Знаю, що ви об'єдналися, і не лише ви, а ви взагалі зробили такий осередок, так? Для того, щоб якось прикрасити життя дітей, для того, щоб якось включити їх для того, щоб активізувати ось таке спільне життя, таке нормальне життя, де немає кліше, так? І мене цікавить, наскільки вам це вдається, стільки вже крутих, гарних проєктів зреалізовано. Насправді, за цей рік ми зробили більше, ніж сподівалися. Ми проанонсували цю виставу, навіть не знаючи, чи насправді у нас все вийде, але Святий Миколай, як ми обіцяли, взяв це під ці патронажі, тому казка відбувається весь час, чудеса відбуваються весь час, і ми думаємо, що завтра чудо Миколая і чудо наших діток побачать всі. І насправді, ми думали, що нам треба щось дуже зробити для того, аби їх включити в це життя, для того, аби їм дати можливість. Насправді все вийшло навпаки, вони самі включилися, вони включили все, що навколо них. І тому, я думаю, що Катруся вже вам розкаже детальніше, ця вистава вийшла сама по собі, Катя її придумала, діти її доробляли разом з нею, і завтра вона народиться. Окрім вистави, окрім вистави, забіг ми зреалізували, кольоровий. Ми гадаємо, що в наступному році ми зробимо це масштабніше, вже так, з всім містом. І всі будуть кольорові. Це гарний анонс напередодні Нового року. Не лише дітки в нас будуть кольорові, будуть всі кольорові. Ми вже розпочинаємо з січня місяця наш проєкт, який ми обіцяли, інформаційний. І ми поїдемо по всій області розповісти і показати те, що робимо ми. І допомогти, можливо, іншим почати робити щось подібне для того, аби справжня інклюзія, не на папірці. Не просто. Так, почала працювати вже по всій області, тому що зараз це модна тема, і нею маніпулюють, але хочеться справжніх дій, і хочеться, аби люди не просто у нас вчилися там якісь механічні штуки робити, а просто, щоб бачили, запалювалися. Оце головне. Так, запалювалися, щоб вони розуміли, що насправді це взагалі не складно. Тільки починаєш їм довіряти, вони самі далі все роблять. Все роблять. Так, все роблять самі, нічого робити не треба. Трошечки фінансування і бажання людей, які тебе оточують. Супер. Катю, підтримуйте. Насправді так. Ви вже давно співпрацюєте з дітками, але так, знову ж таки, арт-терапія, лялько-терапія, так? А як виникла ідея додати жару ось цьому експерименту, що воно вже переросло у виставу? Ну, для мене це в
вперше такий досвід, і Таня стала такою натхненницею і імпульсом до прояву в такій формі нашої роботи. Вона відвідала майстер-клас в Іспанії, Віталії. Дівчата, ви були в різних місцях. Вона побачила виступ так особливого театру і запропонувала зробити виставу. Сказала, може, спробуємо? І ми відгукнулися, я кажу, ну давай спробуємо, як воно піде. І мене дуже дивує і вражає, і надихає рухатись далі, тому що діти, ну, вони неймовірно поринають в роботу, і вони проживають тотально все, що відбувається на сцені. Вони просто, ну, живі дуже, і вони транслюють життя, творчість таким, яке воно є, і ну, дуже живим. Не спотворюючи. Не спотворюючи, і вони роблять це так, ніби актори такі дуже геніальні, великі, які довго працюють над собою, практикують акторську майстерність, а в них це виходить, ну, дуже швидко, дуже якось вмикається, і оце дивує, це вражає, і це підтверджує те, що ці діти не страшні, що з ними дуже цікаво, вони народжують щось цінніше, ніж професійні навіть театри. Вони от транслюють оце мистецтво, яке лікує, ту творчість, яка має от терапевтичну дію. Ніби те мистецтво, яке і з самого початку мало завдання перед людиною – зцілювати душу. Ой, ви так гарно розказуєте, я аж заслухалася. Ратанчику, я так бачу, ти весь час посміхаєшся, ти так всіх слухаєш і сидиш в центрі. Ти головний герой цієї вистави? Так. Артем – головний герой. Де? Так, головний герой. А чого тебе взяли на цю головну роль? Мене екрани, мене… Взяли тому, що він харизматичний, харизматичний, красивий. В нього багато досвіду сценічного. І він досить ініціативний. Якось він воно готовий. Теж природньо так склалося. Він відчуває тіло своє добре. У нас в виставі дуже, ну, майже немає слів. Ми діємо за допомогою пластики тіла, оживлення предметів. Ось так. Представники наші з вистави реквізит. У нас є ось такі бульбашки. Так, а що ви це з ними робите? Можливо, ви нам продемонструєте якийсь шматочок? Ну, ці бульбашки, вони в самому кінці з'являються. Ага. З великої дуже рибини, яка символізує дух океану. Так, Артем? Так. Тобі подобається океан? А ти б хотів побувати в океані? На океані, біля океану. Хотів би бути в океані? Я теж би хотів. Він буває щотижня на репетиціях, ага, в океані. Ми нас Пашою, ми ніколи клас не бачили так, океан. Так, ми теж бачимо в океан. Покажи, що, хто живе в нас в океані? Це його наплічник, це з вистави реквізит. Чарівний наплічник, з якого все розпочинається. Це що, медуза? Клас. Круто. Світиться, так? А тут хопа і не світиться. О, так, і мкнув її. Просто тут багато світла. Круто, у нас буде трошечки менше світла і трошечки більше води. Так, і з цього все розпочинається. Так, ще діти, ну, хто мав бажання, хто теж це міг робити, ми створювали ось такі ляльки. Це те, що Тетяна, лялькотерапія у нас така була. Це простий сміттєвий пакет, який... Але виглядає насправді як медуза, який розрізаний. І я навіть більше скажу, він виглядає приємніше, ніж медуза, бо медуза. І, до речі, всі, хто завтра завітає до нас, буде мати можливість отримати не просто квиточок, а квиточок з частиночкою наших океанів. Це буде маленька медуза. І маємо для вас сюрприз. Артем, що ми кажемо? Ми запрошуємо. Ми запрошуємо вас на виставу. На виставу. Океани. Океани. О! Давай подаруємо. Ходи. Ходи, моя лялечка.
Давай я тебе обійму. Дякую тобі, сонечко моє. Ми обов'язково з Пашою прийдемо. Ой, я гадаю, що ви зануритесь в наші океани і так. Вам буде приємно. І також ми зробили таку невеличку несподіванку. Ми зробили справжню театральну програмку для того, аби люди, котрі прийдуть, могли налаштуватися на виставу, аби зрозуміли, що таке наші океани, хто ми, хто працює в океанах, для того, аби ви зрозуміли, хто такі особливі серед нас, чим ми займаємося, якщо в когось... Виникнуть якісь запитання. Звичайно, ми не могли... Не могли просто не показати всіх наших спонсорів так. І меценатів, завдяки яким все і відбудеться завтра. Тому щиро чекаємо всіх, сподіваємося Таню, на чудо. То, ви говоріть предметніше, завтра. Завтра, так. 19 грудня о 17:00 в Палаці Академічний відбудеться прем'єра нашої вистави «Океани» і перша вистава особливого театру. Чекаємо всіх. Так, це хочеться ще додати, що... Саме вистава «Океани» є і прем'єрою особливого театру, формату нового театру. Розумієте, я себе тут перестаю відчувати ведучою, бо дівчата говорять, а я не встаю, я рад. Я взагалі сиджу просто і слухаю. Вже в «Океані». Вже в «Океані». Чи оце особливий театр, чи це така буде разова вистава, чи воно переросте в щось постійне? Воно вже переростає в щось постійне. Більше, в щось постійне, і нам хочеться, щоб це був творчий простір, творчий майданчик, де люди, не тільки діти, а люди з особливими потребами мали змогу розкривати свій творчий потенціал, розкриватися як особистість, вдосконалюватися і реалізовуватися. Тому що ми бачимо хороший приклад і результат. Це дуже маленький термін часу, ми сподівалися навіть. Слухайте, ну насправді, як вам вдається в дітей вселити ось цю таку віру в себе, щоб вони йшли на сцену, не боялися, щоб вони хотіли щось показати, могли це щось показати? Дуже поступово. Тобто, якщо все робити дуже поступово і розпланувати, то, в принципі, їхні можливості великі, але віра в себе маленька. Тому поступово ми показуємо, бачиш, ти можеш ще це, потім можеш ще це. І все воно складається таким пазликом, і вони вірять в те, що ми можемо навіть більше. Я гадаю, що завтра вони покажуть те, що змогли за рік. До речі, через рік буде ще більше. Ви сказали там, що в буклетику є, хто братиме участь. Так, нам теж цікаво. Буде якась складова професійних акторів чи, наприклад, батьків, діточок? Так. Є у нас учасників 14 акторів на сцені, але плюс ще у нас мами. Є мами. Ну, в нас задіяний професійний актор Іван Бутняк. Чоловіка. Так. Є одна дівчина з моєї старшої групи з студії театру анімації. І всі решта особливі діти. Тобто інклюзія навпаки. Знаєте, спочатку ми планували, щоб було більше професійних людей, більше ніби здорових дітей. Нормотипових. І мало особливих дітей. Але так якось воно природньо переросло. Вони захотіли робити все. Дуже. Так? І Вони відреагували на ура, так? Так, ну там так сталося одного разу, що дівчатка не змогли в студії прийти. І ми кажемо, треба пройти цю сцену, але нема цих дівчат. І діти такі, я вийду. І мало там бути троє дверей чи четверо, зараз у нас шість дверей. І всі особливчики, тому що вони кажуть, ми це робимо, ми згідні, все. Мене ще дуже дивувало під час репетиції, що ці дітки наші особливі, вони спочатку у нас пів години були репетиції. Так. Потім вже увага розсіювалась, потрібно було робити паузи, поїсти, попити. А тепер у нас ми дійшли півтори години. Навіть... І таких серйозних. Серйозних. Так, ми питаємо, зробити паузу? Я кажу, так, що вони навіть відмовляються вже без перерви працювати, що вони настільки поринають в процес, і вони дуже нас вмикають в роботу і заряджають. Катю, яку ви вкладали ідею і меседж у цю виставу? Такий сенс, власне. Так. Що людина для себе має винести, подивившись цю виставу? Тому що ми так розуміємо з Пашою, що це метафорично про океани, правильно? Так. Звісно, звісно. Я, як і будь-який митець, скажу про те, що кожен глядач, який побачить виставу, щось зрозуміє своє,
Але чітко ми закладали про те, що кожен з дітей, кожен з учасників вистави є сам по собі океан, є тою невичерпною силою, стихією, яка проявляється в житті. Океан – це вода, і ну, коли ми познайомилися з дітками, ну, не було досвіду і не було відчуття, що це за люди, які вони. Тетяна розповідала, що їх називають ще «люди дощу». Це синдром тільки за аутистів. Це про аутизм. У нас є всі, так. Але просто ми тоді більше розповідала я про свого сина, тому Катруся з Іванком дуже захопилися водою і все, що це… Ага. Що це... Океан, і в мене да, вода, була асоціація з водою, і, але коли от в процесі репетицій, то от відчувалась дуже така велика стихія, і це щось дуже-дуже велике, як океан. От, власне, про це. Так, воно народилося, і наші діти включилися в ті океани несподівано швидко. І цей океан емоцій і позитиву, який вирує на репетиціях, я вже казала неодноразово, що всі проекти, які я робила, якісь концерти, вистави з професійними, з не дуже професійними, з аматорами, то насправді це перший проект, який йде просто від серця, просто з любов'ю, без нервів, без напруження, без якогось такого хвилювання. Тобто воно просто живе і йде саме по собі. Тань, ви мені ще таку штуку скажіть. Ви там сказали, що у вас є багато там спонсорів. Так, це, ну, справді це круто. Не називаючи їх, ми їм дякуємо за те, що вони долучилися. Мене взагалі цікавить апріорі, чи радо люди долучаються до таких проєктів, коли ви кажете, треба, хочемо зробити, чи діє оцей принцип «моя хата з краю»? Насправді є побоювання в людей, тому що зараз дуже багато є організацій, дуже багато є якихось маніпулятивних таких речей. Люди кажуть, ми будемо робити, залучають кошти, потім це все робиться для відео чи для галочки. І люди, котрі готові допомагати, вони не бачать сенсу в тому. Тобто, якщо один-два рази вони допомогли і бачать, що це було не просто. Просто зроблено для фотографій чи для відео, то насправді потім доказати, що ти насправді хочеш так, цим що дітям інакше, щось робити, так. Що ти інакше, це дуже складно. Дуже багато зараз громадських організацій і різних таких організацій, які хочуть це зробити заради того, аби хтось кудись мав зарплатню, аби там, чи зробити якийсь захід, де прийдуть двоє діток і їх пошкодувати, дати їм якісь подарунки. І, власне, вони привчають і соціум до того, що треба шкодувати, і треба просто дати подарунок, бо скоро свято, і треба дати дитині подарунок. І вони цим самим і губляться ті благодійники, які насправді зробили би багато корисного. Тому ми, бачите, ми хочемо навпаки, при якихось мінімальних затратах, ми хочемо навпаки залучити кошти, вкласти їх в наших діток, і ви знаєте, вже завтра в них буде свято, після вистави, тому що вони хочуть справжнього свята, з їжею, свято. І на те свято, скажу вам відверто, цього разу ніхто їм благодійно не давав внески, вони самі виставою зароблять собі ці кошти, розумієте? Тобто оце і є справжня благодійність, напевно. Ось так. Ми з вами прощаємося, ми вам дякуємо, дякуємо за те, що ви були тут. Давай моя рибка поцілує твою рибку, Артемчику, це буде наша дружба. Так, нехай ваше життя буде ж таким кольоровим, як ця рибка.